їхали в маршрутці, і нас почало трясти. І маршрутка перекинулася, і мою руку придавило крісло. Ви їхали за Хмельницьк, 10 кілометрів. І аварія. П'ятеро паломників із Кіровоградщини постраждали на Хмельниччині. Причани кажуть, аварія сталася вранці, коли більшість з них ще спали. Як ми з просування, наш керівник сказала, що падаємо, піднімайтесь. Ну, хто вспів, хто не вспів. Так як падала маршрутка на ліву сторону, то всі справді падали на нас. Автобус від Звірян у Почаївську лавру, але зі святої дороги виїхав на зустрічну. Водій не впорався з керуванням, з'їхав на зустрічну спугу, потім на узбіччя, і автомобіль, внаслідок чого, перекинувся на лівий бік. Попередня причина аварії – несправність мікроавтобуса «Фольксваген». Під час руху в нього лопнула ресора. Ну, зі слів водія, як він каже, що під час руху у нього виникла несправність автомобіля, у зв'язку з чим він змушений був з'їхати з дороги. І внаслідок цього перекинувся автомобіль. В результаті аварії 18 пасажирів отримали різні травми, 5 госпіталізовані. Найбільше постраждала 12-річна дівчинка, в неї політравма. Було різана рвана рана верхньої третини правого плеча з пошкодженням променевого нерва. Було виконано ПХО, ушивання нерву. Зараз хвора стабільна. По даному факту правоохоронці порушили кримінальне провадження. Зараз поліцейські детально встановлять обставини ДТП, і після відповідних експертиз буде прийнято остаточне рішення.